Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами прадзед Дмітрый Гурневіч, а сёння на сувязі са мной з Украіны Юлія Гаркуша, украінская журналістка, якая правяла самыя страшныя тыдні ў акупаваным Марыуполі. Прывітанне, Юля. Вітаю Беларусь, вітаю колеги. Юля, вы былі ад пачатку самай блакады Марыуполя, горад, які знаходзіцца ва ўсходняй частцы Украіны, на які Расія пачала наступаць і ператварыла, такі Сталінград, скажем так, 21-го стагоддзя. Горад такі квітнеў, развіваўся, дзе ў прынцыпе заробкі былі, як паведамлялася, ў 3 разы большыя, чым у Донецку акупаваным. Горад комфортны для жыцця, які зараз ператварыўся ў руіну. Раскажыце увогуле, я ведаю, што для вас там магчыма траўматычна таксама, але раскажыце пра ад пачатку, можа, сам пачатак вайны, як гэта было ўвогуле у Марыуполі, бо вы не з'ехалі ў першыя дні, бо звычайна людзі стараюцца ў першыя дні ўцячы. Так, мене одразу, ми не готувалися саме до такого масштабу того, що відбувалося в Маріуполі, але ми готувалися більш-менш, там щось у нас речі були зібрані, і думки теж привели до ладу, і була така ідея, що поки місто буде тримати оборону, ми будемо лишатися в Маріуполі, бо ми сподівалися, що і жити ми там зможемо, бо ми вже проходили це, війна вже точиться 8 років, і я до цього мешкала на Східному, я знаю, що таке гради, що таке ховатися у погребі приватного будинку, і якось намагалася виживати, бо сподівалася, що Маріуполь буде триматися і жити там можна буде, більш-менш хоча б під обстрілами, але можна. Я прикинулася від дзвінка свого колеги, який сказав, що, до речі, це білорус, який наразі мешкає в Києві, він сказав, що Путін об'явив нам війну, Юля, напряму. Це була 5 ранку, я не дуже йому повірила, сказала, ладно, піду я знов спати. Але о 7 ранку ми вже прокинулися від дуже гучних вибухів, які я не чула з 2015 року, і навіть такого ще не було. І я зрозуміла так, що це почалося. Ми в той час перебували в Приморському районі, я спеціально орендувала квартиру, щоб з'їхати зі Східного, бо було відчуття, що може щось статися, і я розуміла, що треба з дитиною виїхати подалі від російського кордону, бо там до фронту нам було десь 30 кілометрів, навіть менше. Ось, і я вважала, що цей район буде безпечним, але дні за 3 ми зрозуміли, що знаходитися на 3-му поверсі Хрущовки теж дуже небезпечно, і почало прилітати і міномети, і гради, і гаубиці, а потім вже почалася авіація. Те, чого ми боялися більше за все, це справдилося, і ми переїхали з цієї Хрущовки в Сталінку, бо там квартира була на 1-му поверсі, це квартира мого друга. Ось, і це було безпечніше, і там було нормальне бомбосховище, в яке ми, до речі, жодного разу не спустилися, бо весь цей час просто ховалися у ванні, і якщо чули, що дуже гучно стріляють десь поряд, в мене ще можуть бути приступи клаустрофобії, тому для мене підвали та бомбосховище – це щось страшне, і додатковий жах наводила на мене, тому якось так. А скажите, а калі вы упершыню убачылі самих расійскіх вайскоўцаў, калі яны ўжо апрача бамбёжак так уступілі ў горад і пачалі що нарабілі там уладу нейкую сталёвую сваю? Військових я вперше побачила, коли ми виїздили з Маріуполя 19 березня. Це був російський блокпост, і це було перше, бо інформація лише поступала з інших районів, що де-інде там бачать танки та ідуть вуличні бої, але до Приморського району ще справа не дійшла, і Приморський район досі тримаються. Ми їх не бачили, але ми чули літаки, чули ці вибухи, ми знали, що вони в місті, що вони захопили Лівобережні райони, в якому я раніше мешкала, в якому залишилася моя мама, про яку я досі нічого не знаю, там немає зв'язку. Ось, і таким чином. Я, калі не памыляюся, ви таксама знаходзіліся з сынам у драмтэатры, так, калі яго бамбілі? Ні. Це центральний район. Так, переплутали, бо була схожа людина на мене зі схожою дитиною. Але ні, в драмтеатрі я не була, я лише вчора побачила
свіже відео, як це виглядає. І це не той театр, який був раніше, бо ще 21 лютого я водила туди іноземних журналістів з Парижу. Ми там брали інтерв'ю у військового, який збирався вже, його мобілізували, він вже збирався, але він був актором театру. Ось ми сиділи, заходили на сцену, сиділи там, брали інтерв'ю, і тепер всього цього немає вже. Ну, у некалькі тыдняў вы знаходзіліся ў той сітуацыі, калі ў горадзе ўжо фактычна не было такой улады, которая б забяспечвала, скажем, які быт людзей. А як это выглядала ў практычным сэнсе? Крамы, рынкі, горад павінен функцыянаваць, нейкае там атапленне, электрычнасць. Десь на 5-й день до нашого двору, вони такі закольцовані, 4 будинки стоять, замкнутий двір. Прилетіла міна у сусідній будинок і вигорів цілий під'їзд з 1 по 4 поверх. Тоді нам вимкнули електрику, вимкнули газ і зв'язок. Це сталося в один момент. І воду також. В Маріуполі взагалі завжди була проблема з питною водою. Ми ніколи не пили воду з-під крану, завжди купували її. Але в один момент цього всього не стало. Росіяни перетворили нас на таких дикунів, які все, що могли та мали робити, це здобувати воду, ходити на джерельця, які виявилися поряд є, ми дізналися про це, здобувати технічну воду, бо треба було якось мити руки, дітей мити посуд, змивати туалети. Ми готували їжу на кострах, шукали якісь повалені дерева, хтось приносив стільці з розвалених, розрушених будинків дерев'яні. Тобто, це був такий первобитний строй, по суті. Ми всі були брудні, вдягали на себе все, що можна було, бо в квартирах було десь плюс 5 градусів, спали там під спальниками, під ковдрами, які знаходили. На щастя, я дуже люблю готувати, і в мене було багато запасів їжі. Ось і круп якихось, макаронів, соусів, різних м'яса. Все, що могло пропасти та прокиснути, ми вивішували в пакетах за вікна. І таким чином якось ще ділилися тим, що в нас було з іншими, в тих, кого не таке грошове положення було добре, або тих, хто не встиг чимось запастися. Ось. І так і виживали. Основна, мабуть, проблема була це відсутність зв'язку, бо ми не знали нічого, що відбувається на іншій території України, ми не знали, що відбувається в інших районах. Інформація поступала лише, ми забрали у свого друга, який виїхав раніше нас, маленьке радіо, і на середніх хвилях я ловила Радіо України з Хрещатика 26, і лише звідти ми дізнавалися якісь новини про Маріуполь, про наше місто. Також можна було почути свіжу інформацію від тих, хто приходив та приїздив до Приморського району, який був більш-менш безпечним, від людей, які евакувалися з центру, з інших віддалених районів. Расійцы гавораць пра тое, што з гораду выехала 700 тысяч у Расію, так? Здаецца, не 700 тысяч, там сотні тысяч людзей выязджалі, так? І паведамляецца, што некаторых вывозілі сілай. Вы ведаеце про такі випадки, калі сапраўды людзей... Так, я знаю, що людей вивозили до окупованого Новоазовська, до Ростова, і нещодавно до мене звернулася знайома, і не одна, це декілька сімей, які шукають виїзду з Ростова, бо вони також потрапили через окуповану територію до Росії. Далі люди прямують в Грузію і звідти знов повертаються в Україну. І ми зараз займаємося логістикою, я особливо... Звідси. Перепрошую. Так, багато людей насильно вивезли, але дехто, обираючи між окупацією та смертю, обирав окупацію, тому я розумію людей, які погоджувалися їхати туди. І це були проукраїнські налаштовані громадяни і люди, там, рідні військових. Вони розуміли, що це дуже небезпечно, але вони зараз всі намагаються повернутися обратно, і ми допомагаємо інформаційно і логістично. А в Уголі можна говорити про некую частку велику людей, які підтримували окупантів, які там, не ведаю... Так, звісно, так і є. І були ті, хто готові були до колаборації вступати, бо
А багато хто казав, ну, нам все одно під ким жити, головне, щоб був мир. І були багато людей, які проросійські налаштовані, і вони раділи, коли там управління поліції з'їхало кудись. Вони вважали, що якщо поряд не буде українських військових, то і росіяни відступлять. Багато хто спосилався на те, що типу, якого біса вони поставили там свої мінометні розрахунки біля школи, біля будинків. Якщо б їх не було, українських військових, то і росіяни б не стріляли. Ну, людей зовсім це порушений логічний зв'язок, і вони не розуміють, що росіяни будуть стріляти так чи інакше. І навіть бачивши ці величезні руйнування і ці жертви всі, я бачила, як ховали бабусю, яку знайшли в гаражі, просто і ці біля цього гаража її закопали, бо люди все одно були за росіян. Так і багато, на жаль, і на них теж є частина провини за те, що відбулося. Ну, и самая разная лічба называется людей, которые могли загинуть, а там некалькіх тысяч до некалькіх десятков тысяч. Ось як це виглядало знутрі? Ці сапраўды большасць выехала, ці все-таки вельмі шмат людей так само було забитих? Це десятки тисяч. Десятки тисяч, бо я знаю, що є багато братських могил в спальних мікрорайонах віддалених. Це 23-й мікрорайон, це Кальміуський район, Заводський. І там багато спальників, і це 9-поверхівки, і туди прилітали авіабомби, і я бачила ці будинки, які просто стояли, вигоріли, чорні, без нічого. І це насправді десятки тисяч. Так, це масовий гвалт, по суті. Маріуполь – це город у переважності, рускомовну, більшості абсолютної своєї. Так само город, де самі ви сказали, в принципі, частка людей була проросійськи настроєна. Тоді чому російські війська перетворили цей город у такі, у попелище, де 90% знищено будинків? По-перше, думаю, що це завість така, бо на відміну від Донецька, Маріуполь справді розвивався і багато грошей вкладали іноземні донори, європейські, західні, США. І у нас ремонтувалися дороги, тротуари, чого не було ніколи, бо більшість грошей йшла на Донецьк, завжди в область. Почали реставрувати будинки, у нас відкривалася просто неймовірна кількість кав'ярень. І всі іноземні журналісти, які були, казали, що у вас насправді дуже гарне місто і дуже приємно. Нас там робили реставрацію набережних, якісь пірси, які стояли занедбаними довго, їх почали відновлювати. Тобто, по-перше, це зависть така, по-друге, я вважаю, що росіяни хотіли собі здобути прямий шлях на Крим, здобути воду, і вони це майже зробили. Але поки що Маріуполь тримається, сподіваюся, так і буде далі, і вони не отримають цю територію. І третя причина – це базування полку Азов, до якого просто ненависть така у них, що вони бажали знищити цих людей. Це одна з причин. Розкажіть, як вам вдалося виїхати з міста? Тому що, я вчора літерально мав розмову з чоловіком з Мелітополя, окупованим так само, і чоловік розказує, що це просто неможливо виїхати, ніхто нікуди не випускає. Це 1,5 місяця там бували переправити у Запорожжя ніякого чоловіка. Так, зараз місто закрите, в'їхати туди не можна, але десь ще декілька тижнів тому туди їздили сміливі люди, які досі за гроші, але евакуювали людей, які там лишалися. Пішки зараз люди виходять, і ще відкрився один шлях, люди йдуть по узбережжю моря, це десь 20 кілометрів, можна пройти гарячі точки, це порт і піщаний пляж, і потім йти спокійно далі. Бо у нас таке узбережжя, не як в Криму, у нас немає каміння, це рівний пісок, по якому можна йти, і ти вийдеш з міста, або по дорогам йдуть пішки. Ми виїхали на автомобілі ще, коли випускали приватні авто, бо ми боялися їхати евакуаційними автобусами, враховуючи мою спеціальність, я боялася потрапити, бо знала, що автобуси захоплюють.
Ось, і ми вмовили, ми з моїм другом не автомобілісти, у нас немає автомобілів, ані прав на водіння. Ми вмовили його батьків, що вже час їхати, бо нема куди вже далі терпіти. Це сталося, коли з'їхав сусід з двору, якого був генератор, він заряджав всі мобільні телефони, якісь лампи там автономні. І коли він вже зібрав свої речі і сів в авто, то і батьки друга зрозуміли, що час рухатися. Ну, і ми ще встигли виїхати. І клопотів там ніяких на межі, в сенсі на межі, на блокпості, вас спокійно визволили, так? Ну, як сказати, жінок вони не перевіряли, на щастя, мене не чіпали, бо якщо вони знайшли, я тоді ще не була готова, бо якщо вони знайшли телефони, всі мої контакти, іншу інформацію, то ми точно потрапили на підвал, у полон. А ось мого друга, він представник гуманітарної місії міжнародної, працював в Маріуполі. Ось його роздягли по пояс, вони шукали татуювання або якісь там сліди від носіння зброї. І коли він необережно лишив при собі посвідчення своє, і там що на англійською мовою, вони коли побачили, сказали, що «О, та ти працюєш на іноземну розвідку». Ми бачили по телеканалу «Росія-1», що ваша гуманітарна місія насправді ніяка не гуманітарна, а ти шпіон. Ось, і, ну, це була небезпека, що нас полишать, але нас пропустили у підсумку, пощастило. Ви згадали про те, що в городі ще залишилася ваша мама і що нема сувязі. Ви маєте на увазі навіть телефонний, немагчимо позвонити по телефоні? Ні, телефонів зв'язку давно вже немає. З Маріуполем просто не можна зв'язатися ніяк. Лише ті зараз вони почали роздавати своїх оператора мобільного «Фенікс» картки, але і поповнити їх можна лише або з Донецької з окупованої території, або з Росії, або якщо в тебе є рублі, а рублів там немає, звісно, то зв'язку немає з Маріуполем. Ні, і сусідам я не можу дозвонитися, якось намагалася дізнатися, чи вцілів будинок, чи якось. Ні, зв'язку немає. Його не було з самого початку і немає зараз. А ви, напевно, чули про інформацію про те, що буцім українські морпехи або здалися в полон, або здаються в полон. Так, принаймні, стверджує Міністерство оборони Росії. Ми зрозуміли, що тут ми не хочемо повідомляти інформацію про українську армію, там, про місце знаходження, але ці ви знаходишся там, ведали про ситуацію в ogóle людей, бо шмат вже тижнів говориться про те, що не були в блокаді, що там немає їжі, немає ліків ніяких, і люди фактично помирають там просто. Я не вірю в цю інформацію, я знаю, що наші військові будуть триматися до кінця, і їх може зупинити лише смерть, і все. Здаватися в полон вони точно не будуть, і здавати свої позиції не будуть. І прикордонники, і там є і морпіхи, і представники поліції, які взяли зброю і пішли відстоювати нашу свободу, і, звісно, полк Азов. І вони тримаються, там частина лівого берега тримається, це величезна територія від заводу управління Азовсталі, і Азовсталь простирається там на багато кілометрів, і це величезна частина міста. І Приморський район також під контролем української армії, на щастя. Мне еще два питання до вас. Одно якраз тичиться полка Азов, тому що пропаганда в Росії, да і у тим ліку у Білорусі, так, лукашенковська, і вона стверджає, що це просто там чистые нацисты, которые не мають ніякої літості до людей. Но ви жили у городі гэтым не один год. Магчыма, сутыкаліся таксама з людьми по праці з полку Азов. Розкажіть ось у пару сказах, що це в ogóle за люди, каб наш глядач, який не ведає про гэта, адчув. Так, я навіть мешкала біля бази полку, і там це одна зупинка від мене. Я бачила цих людей кожен день на пробіжках. Вони займалися спортом і готувалися до війни. Це справжні воїни, звісно. І як на кожній війні, я знаю, що там є не дуже хороші люди, зокрема, відомий нам Коротких Боцман, який зі своєю компанією має не дуже добру репутацію. Чоловік з Білорусі. Так, це та людина. Але він звільняв Широкіно, і він військовий, я про нього краще нічого не говорити, але він, на жаль, можливо, він портить репутацію полку, але інші люди, це просто звичайні військові, які готові зубами видирати
росіян і вибивати. Так, вони, можливо, вони від цього страшні люди, але тим не менш. Звісно ж, там є налаштовані на право люди, але вони не всі такі. Так, ну, це справжні воїни, які, як це кажуть, берсерки, які готові з сокирою бігти і насмерть захищати. Вони готувалися всі ці 8 років до цього, і вони нарешті до цього дорвалися, і нехай вони їм покажуть, що це означає. Бачачи все тое, у што ператварыўся Марыуполь, тыя стражныя здымкі, вы як плануеце ў будучыні, все-таки вайна скончыцца і пакуль выглядае, што Украіна перамагае, вы думаеце сваю будучыню з гэтым горадам звязаць, пры тым, што там 90% знішчана, ці все-таки будете шукаць, наладоўваць жыццё ў іншым месцы? Ні, я б хотіла повернутися, я не одна така, більшість патріотично налаштованих маріупольців готуються повернутися та відбудовувати це місто. І коли я їхала, там у нас така бабуся, сусідка була 80-річна, я їй пообіцяла, що ми повернемося і відбудуємо місто, як вони це робили колись. Дякую вялікі вам, Юлія. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння моим гостем была Юлія Гаркуш, украінська журналістка з горада Маріуполь. Для вас працаваў Дмітрий Гурневич. Дякую за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.